Вітаю, ви дивитесь новини. У студії для вас працює Наталія Кулик. 600 строковиків та 22 учасники проєкту «Нове обличчя кордону» присягнули сьогодні на вірність народу України. В Оршанці на плацу головного центру підготовки особового складу в очікуванні обійм із синами-дочками чекали батьки та близькі. Як проводжали їх на службу – дивіться далі. 21-річний Антон Мазурець із Рівного ось-ось складе присягу. За мить здійсниться мрія його дитинства. Завжди мріяв пов'язати своє життя з армією, і так вийшло. Не знаю, форма приваблює, служба, кордон, поклик честі, мабуть, думаю. Одразу після Антона Мазурця військову присягу складає 19-річний Іван Терен із Чернівців. Державна прикордонна служба – це одна із найкращих в Україні із військових організацій. Тим більше тут на даний момент вводяться в реформи, які покращать саме службу в українській армії. Дуже-дуже боляче це. Ну, але він сказав, що сам. Йому 19 років, і він сказав, що я йду захищати, бути там, де мені місце. Хоч сльози самі котяться, вибачайте. Воно радісно за одне, і жаль, і біль така, і це передати неможливо. З іншим настроєм проводжає на службу свою доньку Наталію Олександр Бердес. Абсолютно нормально, я вже давно знаю, що вона хоче бути військовою, ну, раніше не вийшло в академію поступити. Я підтримую повністю усіх. Взагалі ситуація в країні спонукає до того, що необхідні люди, які готові захищати, готові добровільно стати на захист. Ну і ще одна причина, я не знайшла себе в офісній роботі, це дуже скучно. 28-річна Наталія Бердес – одна з 22 учасників проєкту «Нове обличчя кордону». Будуть виконувати завдання по охороні кордону в пунктах пропуску в міжнародних аеропортах. Вони перші будуть зустрічати осіб, які приїжджають до нас з добрими намірами. Хто буде приїжджати з недобрими намірами, будуть вираховувати їх і будуть приймати рішення щодо пропуску їх на територію нашої держави. Перед присягою усі військовослужбовці пройшли 45-денне навчання. Тепер вони вирушать виконувати завдання на мирні кордони України. Наталія Кулик, Федір Коцаба. Новини. Теплий одяг, домашню консервацію та теплоприлади передали сьогодні черкаські волонтери бійцям на схід України. Допомогу збирали в обласному центрі та у Чорнобаївському районі упродовж 10 днів. Як волонтери готувалися до поїздки, бачили мої колеги. Окремо теплі штани, окремо веземо флісові шкарпетки. Черкасець Євген Попович показує комплекти теплого одягу, які закупили для військових. Всього зібрали кошти на 15 костюмів. Деяким із бійців необхідна була теплий одяг, тому що там по різним причинам або вони власне втратили, або власне було недостатньо. Тож ми закупляли утеплюючий шар, перший утеплюючий шар, потім флісовий утеплюючий шар і зверху вже безпосередньо камуфляжні штани і парки. Частину з коштів зібраних витратили на купівлю генератора і частину на закупівлю медикаментів. 270 маскувальних сіток, ковдри та шкарпетки виготовляли волонтерки двох комітетів самоорганізації населення Черкас – Дніпровського та Перемоги. В цей час я тут, а вони там роблять такі туби мед, імбір, лимон. Це вітамінна суміш, протигрипозна для підтримки імунітету. Ми переробляємо, ми все полуфабрикати ми не робимо, ми все робимо готове. Шкарпетки теплі в'яжемо. Ну, зараз це дуже йде така потреба у ковдрах. А це волонтер Павло Собко показує сувеніри, які військовим виготовили школярі. Такі хлопці на транспорт вішають. Передадуть військовим на схід і ось ці бензопили. Зі слів Павла Собка, на них іншу техніку волонтери зібрали 50 тисяч гривень. Повезуть бійцям і буржуйки. Їздимо по салам, пишемо оголошення, кому хтось буває продає, хтось віддає, ну це все безкоштовно. Будь байдужим в даній ситуації, ну не можна бути. Тому хоч якось, хоч чимось, але хлопців треба підтримувати. Їдемо Піски, їдемо Авдіївка, їдемо Попасна і їдемо Лисичанськ. Зі слів Павла Собка, речі та продукти військовим черкасці зносять охоче. Проблеми виникають із доставкою їх на схід. Дуже важко завжди з транспортом.
То що у нас особисто в мене там легкова машина, раніше їздив, правда, і нею, а зараз дуже важко знаходять буси, то що якби всі врахують копійки, він каже, це вихідні, це простої, це треба якби це, ну, теж треба домовлятися. Але раз в місяць 100% стараємося їхати. Збирали необхідні речі разом із черкаськими волонтери зі Львова та Києва. Допомогу передадуть батальйону імені Кульчицького. Ольга Урджій, Сергій Єфімов, новини. Відкритий урок підготовка до балетної постановки «Лускунчик» відбувся вчора у черкаській школі класичного балету. У виставі беруть участь діти від 4 до 15 років та професійні артисти. Усього задіяно 80 осіб. Про творчі будні черкаських балерин розповість Тетяна Рева. У наймолодших вихованців школи репетиція розпочинається із виконання демі-пліє – присідань біля станка. Це вихованка школи, семирічна Меланія Щира. Дівчинка розповідає, найбільше їй подобається виконувати нові рухи. Мені подобається виконувати рухи, які нові ми робимо. Ось так відбувається розминка у дітей середньої групи. На пуантах ці дівчатка з 9 років. Євгенія Яхтер, крім занять у школі балету, щодня виконує розминку вдома. У виставі «Лускунчик» гратиме фею та сніжинку. Просто ставала на полупальчики і так і навчилася. Я займаюся, я розминаю стопи, стаю на полупальчики, на пальці стаю. Дуже хочеться виступати. Чому? Ну, мені подобається це робити. Участь у виставі «Лускунчик» візьмуть 70 вихованців студії. Зі слів керівника школи класичного балету Оксани Сергієвої, головне у виставі з такою кількістю артистів – зберігати дисципліну. Спектакль дуже великий, складний. Вистава дуже велика, складна і з такою кількістю дуже складно впоратися. Але вони молодці і готуються. Найголовніше – дисциплінувати всіх. Це, мабуть, найскладніше у роботі з дітьми. А все інше залежить від педагога. Все можна показати та навчити. Снігове адажіо виконує солістка Уляна Бурячинська. У виставі вона грає Мері. Дівчинка розповідає, з чого розпочинається її роль. Як я показую своїм подругам, батькам, яка ялинка, мене просять станцювати і дають подарунок. У мене буде два. Спочатку плаття, а потім пачка. Вистава відбудеться 22 грудня. Наразі дівчатка готують костюми, розучують нові па, а також діляться планами на майбутнє. Хотіла б танцювати на пуантах на сцені. Я навіть хочу в будущем стати хірургом і на дополнительне ходити тренером по балету хочу стати. Мені дуже подобається займатися балетом і я хочу продовжувати сюди ходити. Балетну постановку «Лускунчик» вихованці студії виконуватимуть удруге. Зі слів керівника школи балету Оксани Сергієвої, цього року вистава відрізнятиметься від попередньої. У нас нові солісти, сильніші від попереднього складу, а також внесені нові зміни до постановки. Ми дивилися на себе з боку минулого разу. Були деякі погрішності, які не сподобались, ми їх замінили. Цього року ускладнили виставу. Думаю, буде яскравішою, цікавішою. Анастасія Щира, мама двох дівчаток, які ходять до балетної школи, додає, такі заняття розвивають поставу та привчають дитину виступати на публіці. З різним захопленням займаються, це ж творчі особистості, то в них бувають перепади, якщо так чесно покласти руку на серце, то по-різному, але все одно йдуть. Вони планують з самого маленького, вони ще ті, які називають себе балеринами, вони вже планують, вони мріють, вони захоплюються, вони люблять балет. І я їх розумію, тому що коли я сама дивлюсь на вистави, особливо коли танцюють діти, це просто волшебство. Тетяна Рева, Тамас Горозія, новини.
на цьому у мене все. Бережіть себе, гарних вам вихідних і дякую, що з нами.